Вартість газу для населення з початку року зросла, та після масових протестів у різних містах України ціну блакитного палива вирішили переглянути. Через складну ситуацію з карантином уряд запровадив державне регулювання цін на блакитне паливо. Однак держрегулювання тимчасове, його встановлять до кінця опалювального сезону. У держави буде час, аби врегулювати газовий ринок, подолати монополію деяких компаній-постачальників, які встановлюють завищені тарифи. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповість радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. Вітаю вас. Ось зазначається, що Кабмін обмежив ціну на газ для населення шляхом розширення карантинної постанови від 9 грудня 2020 року. У неї додали всього один абзац про те, що з 1 лютого 2021 року на період дії карантину, але не довше, ніж до 31 березня, встановили граничну ціну. Отже, розкажіть, яка буде гранична ціна і чи можна буде її якось потім переглянути? Уряд дійсно за дорученням президента України визначив постановою своєю граничну верхню межу у ціноутворенні на побутовий газ для населення з 1 лютого цього року на рівні 6 гривень 99 копійок. Ця гранична межа, згідно рішення уряду, буде дійсно діяти до закінчення опалювального сезону. Як показує практика, у тому числі минулого року, після закінчення опалювального сезону попит на газ різко зменшується, і тому його ціна падає ринково відповідно до попиту, який є. Якщо взяти виключно минулий 2020 рік, то ми бачимо, що в середньому до літа після опалювального сезону вартість зменшилась газу приблизно на 60 майже відсотків. Як змінити постачальника газу і взагалі чи є така можливість під час карантину? Згідно всіх законів, які були прийняті відповідні в країні, у нас з кінця минулого літа запрацював ринок газу. І на ньому вже працює близько 50 компаній, які ліцензовані і мають можливість поставляти людям газ. З усім їх переліком, всіх цих компаній, які є, можна ознайомитися сьогодні на сайті НКРЕКП, ну, для того, щоб передивитися і впевнитися, що це дійсно та компанія, яка може надавати цю послугу. Змінити постачальника можливо навіть вдома зі свого власного комп'ютера. Для цього не треба виходити, шукати газову контору для того, щоб підписати з ними договір. Наприклад, той самий державний «Нафтогаз», з ними можна заключити договір навіть через «Приват-24». І це можна зробити вже сьогодні. Які варіанти є у мешканців області взагалі? І які тарифи зараз діють у цих постачальників? Вибір великий. Є державна компанія, є приватні компанії. Єдине, на що, напевно, варто звертати увагу, оскільки державна компанія все ж таки, яка це суттєва державна гарантія, що це буде дійсно так і це буде працювати, то якщо ми говоримо про приватні компанії, я радий би дивитися знову ж таки на мережу центрів обслуговування клієнтів, бо це є показник дійсно об'єму, яким працює компанія. І так само це завдяки цим об'єму мережі можна спрогнозувати вартість того газу. Чим більша компанія, тим дешевший газ. Зараз встановили граничну межу, потім буде літо і зниження вартості блакитного палива, а потім буде ще один опалювальний сезон. І вже як буде діяти наступного року, невідомо. Тобто протягом літа люди можуть змінити постачальника газу, а потім наступного року він почне діяти вже якось непередбачувано. І тут можна також наразитися на ризики певні. З того часу, як дійсно справді запрацює ринок, таких коливань вже споживачі не відчують. Це пов'язано, по-перше, з тим, що сьогодні, знову ж таки, наголошую, псевдомонополісти. Це компанії, які роками працюють. Як тільки ці компанії відчують на собі відтік клієнтів, які будуть шукати для себе більш привабливу пропозицію, більш гарну ціну, більш якісний сервіс, вони будуть змушені в умовах ринку так само змінюватися під клієнта. Розглядається низка питань, у тому числі, як одна з таких мер, які будуть приймати, це річна вартість ціну, тобто контракт, який буде підписаний на рік, споживач може бути впевнений, що він за рік не зміниться. І такий, це на ринку вже існує з минулого літа. Дякую вам. Дякую за інформацію, за те, що сьогодні до нас завітали. У нас у студії був радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. Говорили про ціну на блакитне паливо для населення та ринок газу.